пам'ятаєте, колись був такий жанр бойовик. Особливо багато їх було у 80-ті та 90-ті. Міцний горішок, командо, обладунки Бога тощо. Чому було? Ну, те, що зараз виходить на екрани, це вже більше переосмислення цього жанру. Остання путня, що бачив, це, напевно, швидкісний поїзд. Ну і безкінечні фільми з Томом Крузом. Бойовики 90-х зникли, бо 90-ті закінчилися, а концепція маскулінності стала непотрібною, немодною для великої кількості глядачів. Про це казав в огляді аналізі Привида Цушіми. Натомість маскулінність перекочувала в відеоігри, і наприкінці нульових, на початку десятих ми побачили море якісних ігор про чоловіків, які долають ворогів, кризи і над зусиллями і жертвами виривають перемоги. Однак тренд на знецінення маскулінності добрався і в ігроіндустрію. Тому давайте поговоримо про одного з останніх якісних багатобюджетних представників цього жанру, який вийшов у 2020 році. А також обговоримо те, чому критики назвали його нудним і стереотипним. А гравці, особливо в Стімі, називають цю гру однією з кращих, яка вийшла під видавництвом Sony. Що це таке і як воно грається? Days Gone – пригодницький бойовик, шутер від третьої особи з відкритим світом і унікальною ігроладною фішкою у вигляді дуже якісного подорожування на байку. Хто б не грав у цю гру, першим її плюсом називає саме покатушки на двоколісній коняці. Друга фішка – орди зомбі, яких тут називають фріками чи фрікерами. На екрані можуть бути одночасно сотні, якщо не тисячі ворогів. Це механіка орди, яку використовували в маркетингу та рекламі гри, коли вона виходила ще на PlayStation. Все інше, що стосується ігроладу, ви могли бачити в купі різних ігор. Асасини, Last of Us, Uncharted, Tsushima, Відьмак 3 тощо. Саме за це гру найбільше і критикують реальні гравці, бо ігролад не відзначається новизною. По суті, виконання сюжетних завдань, дослідження точок інтересу на карті, перестрілки, прокачка героя і байка, детективний режим дослідження слідопита. Ні головоломок, ні якихось унікальних задач, ні сюжету, що досліджує унікальні теми чи складні проблеми. До того ж, є такий жарт про видавця PlayStation, що всі їхні ексклюзиви останні років 10-15, тобто ігри, які виходили тільки на їхній платформі, а зараз просто мають і ранній доступ, це копії однієї тої самої формули. Гра від третьої особи, відкритий світ, простий сюжет, декілька десятків вау-моментів на 50-100 годин геймплею та повторювана до нудьги боївка. Сюжет гри – це типовий, навіть банальний постапокаліпсис через епідемію хвороби, яка перетворює людей на зомбі. Тому більшість людства помирає, а вцілілі окупують важкодоступну для зомбі територію і займають кругову оборону, намагаються вижити. Між цими поселеннями зазвичай велика відстань. Для торгівлі і зв'язку вони використовують дріфтерів. Поняття, яке важко перекласти з англійської. Найближчий аналог – мандрівник, бурлака. Авантюристи на мотоциклах, що ризикують життям і здоров'ям, виконуючи завдання поселень за їжу, патрони, запчастини до байків. Багато хто вмирає, деякі осідають у таборах, а є такі, як наш головний герой Дікон зі своїм напарником Бузером. Вони вільнонаймані і ніде не залишаються надовго. Це не спойлери, до речі, а так, суха передісторія. Журналісти назвали Days Gone посередньою грою, а сюжет нецікавим. Проте, наскільки це лицемірна брехня, ми ще поговоримо у наступних розділах. Однак саме тому гра на PlayStation, коли була ще ексклюзивом, не те щоб провалилась, але не принесла видавцю Sony багато грошей і покупок саме консолей. Бо це очевидно, що ексклюзивні ігри для Sony – це насамперед замануха купити їхню консоль. Тому однією з перших ігор, які Sony випустила на ПК у Steam, стала саме Days Gone. Бо її було не шкода як ексклюзиву, і можна заробити додаткові гроші. І знаєте, що сталося? Спочатку журналісти знову почали критикувати всі аспекти гри і називати її подачкою від Sony ПК-гравцям. Однак гравці спробували, і абсолютна більшість здивувалися тому, наскільки брехливими чи некомпетентними виявились журналісти. Бо в гри був один аспект, який перекривав більшість її недоліків – це була історія.
Жирно зазначу, не сюжет, не наративи його подача, а історія глобально і локально персонажів. Бо вона повертала той самий вайб бойовиків 90-х і давала відчути те, що вже років 5-7 як перестало бути актуальним для більшості багатобюджетних розробників і видавців. Поганий сюжет і прекрасна історія. Незважаючи на те, що гра мені дуже сподобалась, і для цього аналізу перепройшов її вдруге, перший раз був до повномасштабного вторгнення, не можу назвати основний сюжет гарним. Так, можете кидати в мене помідори, однак спочатку прошу вислухати мої аргументи. Перший. Такій грі і не потрібний геніальний, закручений чи винятковий сюжет. На мою думку, він би відвернув від гри більшість гравців, яким гра така, як вона є, якраз і сподобалась. Візьмемо інший ексклюзив від Sony – Horizon. Там теж сюжет зірок з неба не хапає, але його перемудрили настільки, що друга частина, не грав, але знаю спойлери, це абсолютно хтонічна приблуда. Бо сценаристи не знали, як її нормально продовжити, а треба було, бо ж треба доїти франшизу. Друге, це гра насамперед про персонажів і битовуху. Тобто доволі прості речі, які відбуваються з людьми в нашій реальності. Тут починаються легкі спойлери, так що можете переходити на тайм-код. 3, 2, 1. Наприклад, локальна історія Бузера. Людина під час недовгочасного полону у ріперів пережила катування, тортури та опіки руки, які призвели до ампутації. Для нас із вами це сьогоденна реальність. Якщо ви не живете в Бульбашці, ви періодично бачите військових або ветеранів, у яких є ампутації внаслідок поранень або жахів полону. Якщо ви активний волонтер або військовий, що були у шпиталях, ви бачили таких людей не раз. І вам історія боротьби Бузера за свою кінцівку, його біль, адаптація, намагання вижити в нових умовах будуть здаватись доволі знайомими темами, до болю близькими. І сценаристи правильно зробили, розказавши його історію саме так, зробивши її земною, схожою на реальну, яку вам переповідає ветеран чи його родич. Третє. Ще це згадаю далі, але як і привид Цушіми, Days Gone хоч і багатобюджетна гра від видавця Sony, але не пріоритетна. Що маю на увазі? Коли ми говоримо про бюджет гри і скільки над нею працювало людей, необхідно розуміти різницю. У цю гру Sony вклали втричі менше ресурсів, аніж в інші свої ексклюзиви. Spider-Man і Horizon – це сотні мільйонів доларів, Days Gone, Tsushima – десятки. Тобто не можна очікувати і вимагати від розробника дива, коли йому виділяють на гру менше ресурсів, ніж іншим студіям, які роблять аналогічні ігри. Зважаючи на це все, не дивно, що сюжет не хапає зірок з неба саме в плані видовищності та закрученості. Та й сама основна сюжетна лінія невелика, однак тут можна і похвалити сценаристів і геймдизайнерів за їхню схему розвитку сюжету. Звичайно, в грі є основний сюжет, другорядний, додатковий і філерний. Кожне завдання закріплене і промарковане за темою, яка пов'язана із сюжетною аркою персонажів, таборів, якоїсь теми чи репутації Дікона. Завершуючи завдання, ви завжди будете знати, з якою аркою чи арками воно пов'язане, і скільки приблизно завдань залишилося до кінця арки. Візьмемо третього Відьмака або Кіберпанк. Це гігантські ігри. І там така функція була б дуже доречна на релізі. Цього мені інколи дуже не вистачає в багатьох інших іграх, які розраховані на велику кількість годин проходження. Достатньо сказати, що на це проходження я витратив всього 20 чистих годин. Саме тому, що точно знав, де важливий сюжет, а де не потрібна мені прокачка. Бо це була нова гра плюс зі старого збереження. Нібіру захисти хмарні технології Стіма. І я вже був практично повністю вкачаний. Та й для основного сюжету не потрібно мати якісь захмарні навички і зброю. Достатньо доволі стандартних речей, які дадуть вам по сюжету. Переважно прокачка потрібна саме для боротьби з ордами, що є ендгейм додатковим контентом. Окей, про технічну частину сюжету поговорили, але чому я вважаю історію такою цікавою? Тут справа саме в локальних темах, які дуже детально розкривають людські відносини в екстремальних або складних життєвих обставинах. Лейтмотив усієї гри пов'язаний з питанням, як далеко психотравмований ветеран може зайти задля свого виживання і виживання своїх близьких і друзів. Тому переходимо до прикладів зі спойлерами, так що йдіть до розділу висновки, якщо плануєте грати самостійно. Дікон Сейнт Джон, задовбаний ветеран.
Так, десь ближче до середини гри ви дізнаєтеся, що Дікон ветеран армії США, точніше 10-ї гірсько-штурмової дивізії, як колись казали на такий рід військ, гірсько-копитної. Відслужив в Афганістані, отримав там психотравму, коли все його відділення потрапило в засідку та було вбите. Так що тут можна говорити і про синдром вцілілого, який я розбирав на архівному каналі. І з цим синдромом ми неодноразово зіткнемося далі в сюжеті. Після армії Дікон, як і багато реальних ветеранів, не знав, що робити зі своїм життям. Він втратив батьківську фігуру, якою, судячи із розповіді протагоніста, для нього був його сержант, який загинув в Афганістані. Не маючи особливих навичок, окрім військових, Дікон на якийсь час втратив сенс життя, поки він не став механіком у гаражі байкерського клубу дворняги Mongrels Motorcycle Club. І вже тут усе стає цікавіше. Бачите, на відміну від країн, які перебували під комуністичним режимом, у США та деяких інших демократичних країнах ставлення до ветеранів і те, як вони живуть далі, це комплексні теми, які залишили свій слід у культурі та побуті. У СРСР для ветеранів, неважливо якої війни, варіантів, як жити після війни, було не так і багато. Спитися, дослужитися до пенсії чи піти в дотичні до армії професії. Викладати у військових вишах або працювати у ВПК СРСР. По суті, це повний перелік. Афганці, як називають ветеранів вторгнення в Афганістан, взагалі часто просто випилювалися з життя, бо компартія на них забивала. Ну а пізніше, в 90-ті, дехто з них пішов в організовану злочинність. Навіть знав таку людину ще під час АТО. Він був срочником в Афганістані, повернувся, у 90-х прибився до контрабандистів на заході України, відсидів і погасив судимість, а в 2014-му добровільно пішов воювати проти окупантів. Думаю, таких людей було десятки, а може навіть сотні під час мобілізації того часу. А от у Північній Америці все трохи інакше. По-перше, соціальні гарантії дозволяють ветерану мати психологічну і соціальну допомогу. По-друге, дуже багато ветеранських спілок, що допомагають в реабілітації і здобутті нової цивільної професії. По-третє, є купа приватних фірм і корпорацій, які беруть на роботу ветеранів. Ті ж ПВК Blackwater, як найвідоміший у минулому приватний підрядник Пентагону. Ми теж в Україні йдемо до такого ставлення, хоч і на силу. Але навіть із таким підходом не всі ветерани мають можливість, бажання щось робити зі своїм життям у цивільній біосфері. Причиною стає те, що ветеран, пройшовши пекло війни і державної бюрократії, бачить в державній системі та тих, хто з нею співпрацює, виключно ворогів, які хочуть нажитися на ньому чи якось нашкодити. Взагалі, параноїдні настрої доволі розповсюджені серед ветеранів, незалежно від етносу чи раси, через контузії, органічні розлади і ПТСР. Один із можливих виходів із такої ситуації для ветерана в США – неформальні спілки ветеранів і парамілітарні, тобто близькі за своєю структурою, змістом до військових угрупування. Як приклад, міліція, Militia Movement, праворадикальне соціально-політичне угрупування, або НРА – Асоціація прибічників права громадян на володіння, носіння і зберігання вогнепальної зброї. Там, звичайно, є й цивільні, які не воювали, але хребет подібних організацій зазвичай ветерани. І це ще легальні групи. Напівлегальними можна назвати байкерські мілітаризовані клуби, в один з яких і входить Дікон. Часто в них є схожа на армійську ієрархія, ритуали, символіка, доступ до зброї, ділення на підрозділи, внутрішній доступ до таємниці, торгівля наркотиками чи зброєю, культура братерства тощо. Мотоклуб Дікона у катсценах його спогадів мав легальний гараж СТО та нелегальну ферму канабісу, яка й приносила більшу частину прибутку. Ветеранів приваблює те, що так можна продовжити спосіб життя, який у них був в армії, але без втручання і контролю клятої держави. Плюс часто в байкерських клубах грошей значно більше, ніж грошове забезпечення в армії. А якщо потрапиш до в'язниці, там уже є цілий взвод із твого чи союзного клубу, який за тебе впряжеться і буде захищати. Одні плюси, якщо дивитись очима ветерана. Взагалі можете подивитись документалки на цю тему про той же байкерський клуб Mongrels. Так, це клуб-прототип клубу в грі. Або про янголів пекла і те, як вони захоплювали ринки нелегального продажу наркотиків і зброї в США,
останні 50 років. І як необтяжені мораллю ветерани формували там внутрішню структуру і дисципліну. У США навіть є спецпідрозділи поліції, які спеціалізуються саме на боротьбі з такими байкерськими клубами. Для чого рекомендую ознайомитись? У нас в країні після війни будуть сотні тисяч ветеранів. І якщо ігнорувати їхню соціалізацію та реабілітацію, частина може, наголошую, теоретично організувати щось подібне. Держава має прямий обов'язок доглядати за ветеранами і не допустити цього, а суспільство має контролювати цей процес. Але повертаємось до гри. Дікон і Бузер – це типові представники такого клубу, один з яких із бекграундом ветерана. Але про ці особливості вам майже ніхто не буде розповідати на початку, а протягом історії буде лише частина того, що тут розказав. Це з одного боку погано, бо через це страждає розкриття образів декількох персонажів. З іншого, сценаристи намагалися показати багато натяків на культуру байкерства і братерства учасників мотоклубів у діалогах і розповідях персонажів. Наче ви сидите в барі разом із представником мотоклубу і випиваєте по пиву. І такий підхід вважаю більш реалістичним і чесним. Гравцю не вивалюють усе відразу, а дають шанс самому зрозуміти, через що пройшли Дікон і Бузер. Після початку пандемії, а це початок гри, дружину Дікона підрізають ножем на вулиці. Рана живота, тому медичне втручання терміново необхідне. У місті паніка, погроми і різанина. Єдиний евакуаційний гвинтокрил перевантажений і може взяти тільки двох, а персонажів троє – Дікон, Бузер і Сара. І тут у нас вирішальний момент, який формує всю історію гри. Дікон може полетіти на гвинтокрилі з дружиною або залишитися з Бузером, який теж поранений. І дуже ймовірно, один не виживе. Що обирає Дікон? Свого брата по зброї, сподіваючись вирватись з ним на мотоциклах і доїхати до місця, куди евакуюють його дружину. Цей вибір і показує, що насправді в той момент є найважливішим для ветерана. Звичайно, пізніше Дікон не раз буде сумніватися, відчувати докори сумління через свій вибір. Гра сконструйована у своїй першій частині саме на демонах минулого, що рвуть його свідомість на частини. Однак, аналізуючи персонажа, впевнено можу сказати, його вибір був чесний відносно його принципів і моралі. Бузер. Братерство. Вільям Грей, він же Бузер, він же сержант мотоклубу Дворняги, напевно, мій улюблений персонаж гри. Зовні він простий, як 5 копійок, і складний, як двигун внутрішнього згоряння всередині. Після початку пандемії вони з Діконом напарники вже 2 роки. Разом вони подорожують штатом Орегон, де й відбуваються події гри. Як вони обидва знають, вони єдині, хто вижив з їхнього клубу Дворняг, тому вони продовжують носити кольори. Сленгова назва, символіки і патчів клубу. Це така собі тризна, символ поваги до полеглих братів і сестер. Початковий геймплей показує нам, як Дікон і Бузер переслідують Леона, який колись також був у групі, у якій вони подорожували. Леон порушив домовленості і вбив Альварес, ще одну учасницю їхньої групи, через суперечку про вкрадені з табору Hot Springs медикаменти. Уже в цій місії нам показують, що смерть у цьому всесвіті не найбільш страшна доля. Попастись фрікам, тобто зомбі, значно страшніше. Так чи інакше, під час перестрілки пошкоджується байк Дікона. Тепер йому потрібний новий паливний патрубок. Такий можна знайти, якщо покупатися в найближчому закинутому автосервісі. Дікон і Бузер розділяються. Поки протагоніст шукає деталь, Бузера хапають ріпери. Це культ, який вважає, що зомбі – це наступний етап еволюції людства. Вони буквально газовою паяльною лампою випалюють руку Бузера, поки їх не вбиває Дікон. Далі більшість дій ветерана буде спрямована на те, щоб полікувати Вільяма і якось дотягнути до наступного дня. Ще й байк Дікона встигли вкрасти та розібрати на деталі. Тому питання виживання стає тільки більш нагальним. Дікон мотається між 2 таборами, збираючи ресурси, шукаючи медикаменти і допомогу. Однак опіки занадто сильні, а Бузер відмовляється визнавати, наскільки все погано. Останньою краплею стає етап галюцинацій,
коли Вільям втрачає через гарячку відчуття реальності і намагається вбити Дікона. Одночасно з цим два табори продовжують гристися між собою і вимагати від Дікона, щоб той осів саме в одному з них. У протагоніста ж, нагадую, серйозні проблеми з довірою і небажання мати ніякі інші відносини, окрім бізнесу. Періодично він навідується до точки, куди евакуювали його дружину, туди, де після цього стався прорив фрікерів, тобто ніхто не вижив. Там Дікон зробив імпровізовану могилу і періодично розказує надгробку з іменем Сари, що сталося в його житті. Так ми бачимо, що процес горювання затягнувся на 2 роки. Протягом всього цього Дікон і Бузер будуть спілкуватись особисто і по рації. І я вам гарантую, якщо ви служили в армії чи схожих структурах, у вас були або ви чули подібні діалоги між солдатами, сержантами та офіцерами. Звісно, не слово в слово і не англійською, але чули. Специфіка розмов, тез, їхнє закінчення, дії, які це супроводжують, емоції – усе автентично армійське, наче сценарист або служив, або часто відвідував мілітарі-бари, клуби. У США такі є, куди можна тільки якщо ти служив, або тебе запросили ветерани. Максимально базовано. Саме за ці діалоги цих двох персонажів закриваю очі на недоліки, які не пробачив би іншим відеоіграм. Бо передати подібне так автентично може не так багато людей. Із останнього, що можу згадати, це напевно міні-серіали «Брати по зброї» і «Тихий океан». Більшість медіапродуктів показують сучасних воїнів як тупих чи обмежених. Інша крайність – винятково геніальні військові, що теж неправда. В армії люди абсолютно різні, як і у цивільному суспільстві. Розуміючи, що зволікати далі вже неможливо, Дікон везе слабкого від гарячки Вільяма до 3-го відомого їм табору, де є ліки. Табір залізного Майка. Проблема з цим табором у тому, що дворняги попрощалися з ним на мінорній ноті. Майк буквально пообіцяв звернути шию Дікону, якщо той повернеться. Але виходу нема. Дікон намагається пробратися в табір і вкрасти антибіотики. На цьому його ловлять колишні знайомі і вмовляють покласти Бузера до них в лазарет. І не поводитись як дитина. Рана дуже погана, настільки, що немає іншого виходу, окрім ампутації, що в цьому світі майже вирок. З одною рукою не зможеш їздити на байку і практично неможливо відбиватися від ватаги фріків. Вільям ще у відносно притомному стані панікує, кричить, виривається, але розуміє, що це єдиний вихід. Вас чекає дуже неприємна катсцена ампутації кінцівки, щось схоже на операцію на оці в Dead Space 2, який колись розбирав на архівному каналі. Переказ закінчено, бо без нього ви б не розуміли, що відбувається далі, тому можемо переходити до важливого. Після операції Вільяму доводиться проходити досить важкий шлях реабілітації та адаптації. Фізіологічну сторону цього ми бачимо дуже поверхнево, до цього ми ще повернемось. А от психологічну сторону цього процесу покажуть більш детально. Спочатку Бузер, як і в реальності, відходить від наслідків на лікарняному ліжку. Болі і лихоманку зупиняють ліки, які дає Еді, або які шукає Дікон у всьому штаті, як от крадучи з території ріперів, розпалюючи конфлікт табору з фанатиками. Потім, уже призвичаївшись у фізичному плані, Вільям намагається працювати як раніше, однак стикається з тим, що переживає більшість ветеранів, які мають ампутації. Неможливість бути таким самим ефективним у тій роботі чи службі, яку ти робив раніше. Це один із вирішальних моментів, до якого реабілітологи, психологи і психіатри повинні ставитись дуже відповідально. Ніхто наперед не може бути готовим до такого шоку, як втрата працездатності, часткова або повна. Виняток, напевно, це люди з інвалідністю з дитинства. А от ветеран – людина, яка не просто працювала і жила без проблем, а ще й відчувала життя, як от кажуть, наповну. Для таких це надзвичайно важкий удар. Участь у бойових діях – це унікальний досвід, коли ти відчуваєш життя і смерть поруч. І це надихає багатьох ветеранів. Дехто намагається повторити подібне в цивільному житті. Екстремальним спортом, психоактивними речовинами, іншими способами. Але ніщо і близько не зрівняється з відчуттям бою, адреналінового ражу під час бою та відчуттями після.
Особливо, якщо в тебе хороший підрозділ, в якому такі самі люди, як і ти. Не кажу, що це схоже на наркотики. Ні, такі висновки роблять зазвичай профани. Війна сама собою це унікальне явище, тому й нема абсолютно аналогічного досвіду. І ось ветеран з ампутацією стикається з тим, що він, по-перше, не зможе воювати як раніше, а по-друге, навіть в цивільному житті більше не буде таким активним, як до армії. У грі Бузер якраз дуже швидко проходить цей етап розуміння. Він застряг у таборі. Їздити на байку не варіант, битися на всю силу теж. Відчуття безпорадності і безцільності існування. Тут ми підходимо до депресивного стану. Більшість людей, які промовляють слово депресія, не розуміють, що це таке, і навіть не здогадуються, що депресія це широченне поняття, яке класифікують за біологічними, психологічними і соціальними чинниками. Тут не буде лекцій, достатньо сказати, що післяпологова депресія у жінок і депресія у ветеранах після ампутації далекі один від одного діагнози і стани. Тому, коли хтось некваліфікований розповідає вам про недіагностовану спеціалістом депресію, завжди з'ясовуйте, чи розуміє він чи вона, про що взагалі говорить, які симптоми мають на увазі, чи знають про види депресії. Чомусь мені здається, що 9 із 10 людей після цього просто замовкнуть і перестануть нести мечню. У Вільяма ми ж бачимо класичний випадок депресії через зовнішній вплив із психосоціальним компонентом. Тут спочатку немає внутрішнього біологічного чиннику, який буває у багатьох випадках клінічних депресій чи пов'язаного з генетикою. Ні, проблеми знаходяться у площині саме вище зазначених факторів. Втрата працездатності, втрата надії, нерозуміння, що буде в майбутньому, тривога, постійні думки про втрату кінцівки, бо буквально нагадування перед тобою тощо. До того ж, можуть бути не такі часті прояви, як синдром вцілілого, загалом сором, що більше не можеш бути з побратимами, почуття провини як перед іншими, так і перед собою, постійне прокручування в голові деструктивної думки, що я міг зробити по-іншому, щоб не допустити цього. І це все вкупі ще більше провокує гігантські дози негативного стресу, зниження біологічних показників, апатію, відсутність мотивації для одужання та успішного проходження реабілітації. Навіть втрата пальця для декого може здаватися кінцем життя, а ми говоримо про кінцівку, інколи, на жаль, не одну. Ну і не забуваємо, що в нашій реальності травма з ампутацією йде в комплекті з контузіями, тобто струсами чи травмами мозку. Для лікування таких станів використовують багато ліків, які хочеш, не хочеш, негативно впливають на все тіло і свідомість в цілому. Так само може бути збільшення виділення кортизолу, гормон стресу. Ну і звісно, у деяких випадках є залежності, алкоголізм або зловживання речовинами, бо ветеран може бачити в цьому вихід із ситуації. Не дивно, що у більш ніж третини ветеранів подібний стан може перерости в клінічну депресію. І це ми ще не згадуємо ПТСР, який частіше виникає саме у ветеранів із ампутаціями, і фантомні болі чи відчуття, які можуть з'явитися і не зникати роками. І от в цей момент дуже важливе втручання спеціалістів на всіх можливих рівнях. Треба не допускати соціальну ізоляцію, постійно нагадувати, що допомога поруч, а життя не закінчене. Що можна відносно повноцінно жити із такою проблемою? Командири військових частин і підрозділів, ті, що адекватні, відправляють побратимів та офіцерів-психологів до воїна в шпиталь, щоб він відчував підтримку і зв'язок, розумів, що його не кинули. Реабілітологи, фізіотерапевти допомагають відновити рухливість, фізичну активність. Часто ветерани психологічно не готові приймати допомогу і ставлять на собі хрест. Це так звана самостигма. Напевно, можна назвати такі випадки одним із найскладніших у реабілітації. Зрозуміло, що Едді, яка взагалі ветеринар, а Дікон і того більше, не мають спеціальних навичок, щоб допомогти Вільяму повноцінно. Та й на дворі апокаліпсис, що тут зробиш? Ще й проблема в тому, що їжі на всіх не вистачає, тому майже одразу один із командирів табору, Шизо, так це його кличка, змушує Бузера працювати на городі, щоб відпрацювати пайку і догляд. Що, звісно, приводить до того, що Вільям поступово втрачає сенс життя та існування. Напивається і йде прямо до орди фрікерів. Єдине, що його зупиняє, те, що Дікон швидко знаходить його і каже, що якщо гинути, то разом. Okay. So this is it? This is how we're going out? No, I don't think so. Huh, Boozer? Huh? Bro? Boozer? The night your old lady was killed. What did I say to you? What did I tell you? What did I say to you, huh? I found you halfway through a case of whiskey. You're gonna drink yourself to death. What did I say to you?
You grabbed a bottle, and you chugged it. It was a lot of goddamn whiskey. And you told me that if I was gonna drink myself to death, you'd be right there with me. So that's what brothers do. So like I said, Boozer, is this it? This is how we're going out? Let's get the hell out of here. Незважаючи на те, що Дікон не психолог, він доволі непогано підходить до справи реабілітації Вільяма. Він допомагає Рікі зробити Вільяму примітивний протез, знаходить для нього цуценя, нагадує те, що вони завжди будуть разом як брати, просить його допомогти з вилазками, як пасажира свого байку. Хоча насправді Вільям фактично там не особливо потрібен. Загалом протагоніст робить усе для створення здорової атмосфери. Сам Вільям при тому теж непростий персонаж, у нього досить правдоподібні реакції на все, що відбувається. Після операції він намагається здаватися оптимістичним і вдячним, хоча в діалогах чутно, що йому боляче і фізично, і морально. Намагається самоусунутись, коли доходить до логічного для нього на той момент висновку, що він більше обуза для побратима, ніж допомога. Після отримання підтримки все-таки дотримується реабілітації і знаходить для себе працю та роль, яка допомагає табору і Дікону. Взагалі, Бузер досить непоганий приклад ветерана, який перебуває в такому стані. Тільки заради одного цього персонажа можу порекомендувати вам взяти гру, знижки бувають часто. Бо в нашому суспільстві вже чимало таких ветеранів. Єдине, до чого у всій цій історії хочеться доколупатися, дуже швидке фізичне опанування Вільямом свого тіла після того, як він втратив кінцівку. Насправді, після ампутації ветерани проходять довгий шлях, і до того ж часто їм допомагає багато спеціалістів. Ми кажемо про місяці, іноді роки кропіткої праці пацієнта та спеціалістів. У грі ж Бузер дуже швидко, точно, нереалістично відновлюється фізично. Більшість проблем після операції, які покажуть гравцю, психологічні і психічні. І розумію чому. Це сценарна умовність, щоб персонаж продовжував бути в історії. І щоб розкрити як психологічні проблеми людей із ампутацією, так і ставлення інших персонажів до нього. А через це донести до гравця, що суспільство і влада точно не завжди цінують і допомагають ветеранам після того, як вони залишаються після війни у цивільному суспільстві. Залізний Майк і проблеми гуманізму. Ох, тут буде трохи важко. Табір Залізного Майка – це, напевно, найскладніша частина для тих, хто розуміє, що таке гнилий пацифізм. Що ж це таке? Уже згадував на архівному каналі, що гнилий пацифізм – це відібрати у жертви ніж, коли її атакують із пістолетом, і ще й переконувати жертву, що вона повинна домовлятись з нападником. Правильний пацифізм – заарештувати нападника, бажано ще до того, як він скоїть злочин, знешкодити його, або надати жертві всі можливі засоби для самооборони. В основі пацифізму завжди раціональне зменшення кількості насильства у світі, а це завжди означає знищення агресора на тому етапі, коли він ще не скоїв багато злочинів. Приклад абсолютно гнилого пацифізму у нашому світі – ООН, його Радбез, Amnesty International, Міжнародний Червоний Хрест тощо. Туди ж хороші росіяни, які намагаються підмінити наслідок причиною. Як же добре, що їм рубанули YouTube, що, до слова, колись передбачав ще до повномасштабного вторгнення. Як і те, що вторгнення в Україну не стане для них легкою прогулянкою, як вони думали. А багато хто сумнівався. Можете перевірити це на платформах підтримки в моїх подкастах. Повертаємось до гри. Залізний Майк очолює табір Загублене озеро. Причина його конфлікту з Діконом і Вільямом була в тому, що дріфтери вказували іншим людям на два інші табори як безпечні, а не на озеро. Не безкоштовно, звісно. А Майк нічого не платив, тому йому нових людей не пересилали. До того ж, один із двох конкурентних таборів більше схожий на трудовий табір, у якому не працюєш, не їж, ще й поб'ють. А в таборі озеро більш гуманне ставлення. Загалом Майк намагається з усіма дружити, не конфліктувати і бути відкритим до торгівлі та нових облич, що стає причиною багатьох прийомів, коли нове обличчя краде щось і тікає, або вбиває жителів табору.
табору. Майк не пацифіст, хіппі чи щось таке, хоча так може здатися на перший погляд. Він психотравмований. Ще на початку пандемії він був агресивним і войовничим, намагаючись захистити близьких. Але це все вилилось в жорстоку перестрілку в маленькому містечку неподалік табору. І він знав усіх, хто там був, до останньої людини, включно з дітьми. Майк був одним із 2 вцілілих, і тепер він боїться повторення цього досвіду. І його можна було б зрозуміти, якби ми не жили в тому просторі і часі, в яких живемо. На щастя, він таки змінить свою думку під час фінальних подій гри. Однак така певна слабохарактерність Майка завдає йому ж шкоди. Майк намагається надати прихисток кожному, хто про нього просить, і дати всім роботу згідно з їхніми можливостями та амбіціями. Він призначає начальником охорони табору одного з активних молодиків – Шизо. За словами Шизо, до пандемії він був залучений до наркоторгівлі і приїхав в Орегон на переговори щодо збільшення бізнесу. Перевірити це ніхто не може, а Дікон вважає, що Шизо просто бреше, і дуже ймовірно, Шизо просто був золотою молоддю, дитиною багатих і впливових батьків. Проблема Шизо в тому, що він психопат-опортуніст із середнім рівнем інтелекту, може трохи вище, який вважає, що йому просто необхідно бути головним, де б він не опинився, і для цього він вдається до купи дій, які підставляють усіх навколо, і тих, кого він в теорії має захищати. Шизо активно підштовхує Дікона до полювання за залишками ліків на території ріперів, що означає порушення договору про кордони. Також він плете інтриги проти Майка, ослаблює владу інших старожилів табору – Рікі та Еді. Сам Майк знає про дії Шизо, але думає, що він не наважиться на насильницьке повалення влади і взагалі каже Дікону, який намагається відкрити йому очі на справжню натуру Шизо, що це взагалі не діло Дікона, який сам мандрівник і не резидент загубленого озера. Але я знаходив думку, що ця частина сюжету чиста вигадка, мовляв, люди так не поводяться, коли хочуть зробити переворот у владі. Ну, як би так сказати. Служба безпеки викрила групу громадських активістів, які готували низку провокацій у Києві 30 червня цього року. Збираємось, значить, офіційно на це віче. Максимальну кількість пересічних громадян треба зібрати, щоб там не сотня приїхала, а декілька тисяч. Друже, ви ж мені казали, що там дуже обмежена відбір кандидатур, що там 5 підписантів треба, що вони представляють там якусь організацію і так далі. Дивіться, я голова громадської організації, я можу любий документ, в мене печатка є, можу підписати, можу любий Будь ласка, документ. якщо маєте можливість, обов'язково приїжджайте, так скажемо так. І максимальну кількість людей з собою беріть. І враховуючи цю ситуацію, яка склалася в Україні, там буде, значить, цих повноваження закінчилось повністю. А це я знаю. Значить, шляхом прямого голосування, підняття руки, тимчасовий уряд вибираємо прямо на Майдані і від тіля заходимо прямо в Верховну Раду і починаємо працювати. Крапка. Як ви вже зрозуміли, ніколи не можна недооцінювати тупість і наглість людей, особливо якщо говоримо про людей із манією величі, нарцисизмом, психопатів, соціопатів. Для них їхні плани зазвичай здаються їм геніальними і безпрограшними. Вони виграють, а всі інші їх послухають. Як ви розумієте, реальність не зовсім така. У самому таборі і навколо нього відбувається багато чого, що призводить до глибшого розкриття як Дікона, так і Бузера. Про них уже говорили. Арка з Рікі, напевно, найбільш прикольна в плані наративу, але не така важлива для основного сюжету. А от з ріперами цікавіше. Дікон докоряє собі через те, що він став причиною випадкового зіткнення ріперів і Бузера, тому той втратив руку. Однак це не була випадковість, це помста. Виявляється, лідер ріперів Карлос теж колись був одним із дворнях. Історія цього локального антагоніста пояснює, як взагалі з'явився культ людей, що калічать себе порізами та опіками, духовно і фізично наближаючись до фріків. Бо саме так покарали Карлоса, Дікон і Бузер. Випалили його татуювання із всієї спини, де був символ клубу – собака, що розриває ланцюг. За те, що він порушив закон їхньої банди, вбив свого побратима за наркотики. Цю травму Карлос перетворив на
ідеєю для свого культу судного дня. По суті, та кара була для нього як позбавлення статусу, персони, і залишила фізичні шрами. Після початку пандемії Карлос набрав послідовників і дав їм надію, можливість заповнити порожнечу того, що в них забрали, їхнє звичайне життя, таким вони були до, з їхніми близькими людьми і пристрастями, робота, хобі, зацікавленості. Вступаючи до ріперів, людина залишає своє ім'я, бриється наголо та ритуально шрамує себе порізами і вогнем. Вона стає частиною руху, знищуючи своє я. Однак сам Карлос не особливо цього дотримується. Він залишив ім'я, найбільший шрам – це той, який йому залишили колишні побратими. А також він не відкинув своє минуле. Майже кожен ріпер виконує його наказ – винюхувати, чи залишилися живі представники клубу дворнях. Помста – ось ціль Карлоса, на рівні з його одержимістю владою. І тут є два моменти – хороший і поганий. Хороший – передісторія авторитарного культу, його діяльність у грі. Як це переплітається з історією лідера культу. Похвалю. Написано органічно, навіть не хочеться до чогось чіплятися. Поганий момент. Половину цієї історії Карлоса ви дізнаєтесь у фінальній битві з ним. І коли проходив вперше, і зараз це жахлива ігрова секція. Геймдизайнер віддав цьому монологу Карлоса стільки тексту, що це неможливо дослухати. Ти просто вбиваєш його швидше, ніж він договорить. Треба або тікати від нього постійно на арені і чекати, поки він наговориться, або нормально битися, і тоді без Ютуба ви так і не дізнаєтесь його історію. Жахливо. Ну і десь між цими подіями до битви з Карлосом Шизо підставляє Дікона, і Карлос затримує його і катує. Пізніше Шизо тікає з табору, але ми його ще побачимо. Але зазначу, що ця частина сюжету просто кричить про те, що не можна домовлятись з тими, хто хоче твоєї смерті. Подобається тобі така реальність чи ні, вона така, як є. Прийми її і борися. Для нас це дуже актуально. Хунта та її проблеми. Є у українців така колективна мрія, яка системно спливає. Створити хунту і жити в сучасному аналогу Запорізької Січі. Якщо відкинути деякі деталі, то в Days Gone ви можете побачити теоретичну модель такої хунти – острів чарівника. Та його околиці – це буквально хунта під командуванням полковника Мета. Паралельно з усіма подіями до падіння культу ріперів, Дікон дізнається, що його дружина вижила. Її евакуювали в іншу точку, коли пілот гвинтокрила дізнався про знищення первинної бази фріками. Але минуло 2 роки, і надія все ще примарна. Ця секція сюжету пов'язана з організацією Неро, історією вірусу. Тому детально саме її розкривати не буду. До того ж, щоб поєднати всі події, вам треба слухати аудіощоденники, які ви шукаєте у всьому Орегоні, разом з ін'єкторами підсилення. Це стороння і доволі нудна активність, особливо для другого проходження. Так чи інакше, Сара опинилася на острові Чарівника. Це база досить великої військової групи, ополчення округу Дешуц. Тобто неформально на поверхні сили самооборони. Усі ці 2 роки вони набирали рекрутів, збирали зброю і вигадували способи нищення фріків у промислових масштабах. Сара була науковцем, тому їй присвоїли звання лейтенанта і надали ресурси для створення біологічної зброї. Звісно, вона думала, що Дікон уже давно мертвий. Лідером міліції є полковник Меттью Гаррет, ветеран, який став релігійним фанатиком незадовго до апокаліпсису. А коли почалася пандемія, з послідовниками почав вирізати федеральні війська США та співробітників Неро, як головних, на його думку, винуватців хаосу. Ну і звісно, активно мародерив їх склади, щоб озброїти свою нову армію. Коли Дікон знаходить острів Чарівника, це база діяльності полковника. У Мета в підпорядкуванні десь батальйон особового складу та широкий вибір озброєння. Мет не відмовляється від захоплення інших таборів і примушування людей звідти переходити в його підпорядкування. Взагалі він вважає, що фріки – це природня катастрофа, а от люди, що не дотримуються його заповідей – справжні вороги. Але до певних подій він все ще намагається вдавати, що очолює саме військовий підрозділ, а не фанатиків. Принаймні, структура, ієрархія, методи ведення бойових дій дуже відрізняються від тих, що у ріперів. Однак, як і вже казав, хунта – це завжди квиток в один кінець. Лідер завжди, який би він не був хороший, завжди хоче стати не обраним,
а довічним лідером. Принаймні, якщо казати про військо у його класичній ієрархічно-консервативній моделі. От і полковник створює на базі ополчення авторитарний культ із месіанською маячнею про те, що він обраний богом Месія, а центр острова чарівника він називає ковчегом, як в оповіді про Ноя. Ну і звісно, це все можна порівняти з нами. Україна буквально схожа на табір Загублене озеро, а острів чарівника це наші сусіди, які знищують і асимілюють усе навколо, не забуваючи про духовні настанови від РПЦ. Нагадую, тільки нещодавно УПЦ МП на території України на законодавчому рівні дали 9 місяців, щоб вони перестали бути філіалами РПЦ, і ще не зрозуміло, що з цього вийде. Дікон, звісно, все це одразу не помічає. Він тільки знає про те, що Сара може бути жива десь на цій території. Він здобуває довіру одного з офіцерів, проходить посвячення у капрали, бо він уже служив у війську. Ритуал, до речі, напіврелігійний, напіввійськовий, бо такі правила полковника. На каналі було відео, де пояснював про такі аспекти у військових капеланів, посилання в описі. І поступово Дікон заробляє репутацію і стає підпорядкованим 2 офіцерів, які працюють над зброєю масового ураження фріків. Сара – одна з цих офіцерів. Отут цікаве те, що вони обидва, зустрівшись, не втікають звідти одразу. Це дехто називає слабким ходом і розтягуванням гри. Але для мене це не так. Дікон насправді не може давити на Сару, бо не знає, як вона змінилася і що її мотивує. Сара так само не знає, яким став Дікон за ці 2 роки і де він був. Бо навіть у спільних з нею місіях Дікон бачить, що жінка, яка колись боялась зброї, зараз користується нею без вагань. Вони обидва за цей час адаптувались до того, що або ти, або тебе. Ті ж ріпери змогли набрати стільки людей, бо більшість з них не могли змиритися з реальністю. Їхня психіка не змогла адаптуватися, тому культ для них став виходом із безмежного кошмару. А от хто був сильніше, як кажуть самі персонажі гри, стали тими, хто робив багато зла, щоб вижити. Чи довірилися б ви відразу людині в таких обставинах, навіть якщо знали її колись у минулому? Отож бо. А ще у Сари є мета. Вона використовує полковника і ресурси ополчення, щоб офіційно створити біологічну зброю проти фріків, неофіційно, щоб створити ліки проти вірусу. Також ми дізнаємося, що саме розробки Сари посприяли створенню цього конкретного штаму, який і призвів до апокаліпсиса. До цього взагалі підводить дуже багато сюжетних арок, тому здогадатися про це не важко. Коли Сара нарешті довіриться Дікону і вони намагатимуться втекти, з'явиться Шизо, який викриє Дікона і, користуючись забобонами полковника, скаже щось типу: «Дивись, у нього адська собака на спині! Він паний демон!» І, звичайно, собака, витатуйована на спині, є як символ клубу. Вона ж спровокує полковника стратити Дікона. Офіцер, який завербував Дікона на початку його служби в ополченні, розуміє, що дід остаточно поїхав кукухою на релігійній темі. І десь із взводом особового складу, який поділяє думку, що старий даремно перестав пити фарму, тікає і бере з собою полоненого Дікона, якому пропонує їхати з ними подалі від Орегону. Але, як ви розумієте, цього не станеться. Ну а Шизо за так зване викриття сатанинського шпигуна одразу підвищать з рядового до капітана, що теж є ознакою падіння Меттью у безодню божевілля. Чому? Будь-який військовий скаже вам, що ієрархічний ліфт звань придумали не просто так. Навіть за дійсно героїчні вчинки не можна просто так давати підвищення у званні на декілька позицій зразу. А якщо це від рядового звання до офіцерського, без навчання, це значить, що той, хто підвищує, плював на армію з високого дерева, маючи в пріоритеті власні інтереси, ідеологію, вірування тощо. Так одразу страждає мораль, впевненість у собі інших військових і взагалі структура армії. Це фаворитизм, і він руйнує всю систему. До речі, десь тут ви помітите дещо, на що звернув увагу один із моїх патронів, але не зміг означити. Йому сподобалися 2 антагоністи гри, Шизо і полковник. Сподобалися якісним пропрацюванням і тим, наскільки вони природні у своїй поведінці, те, наскільки вони в характері. Прикол в тому, що це знов-таки дуже посилається на бойовики 90-х. 2 найбільш популярних архетипи негідників, які ви могли бачити в цих фільмах, це якраз психопат-опортуніст-пристосуванець, як
шизо, або сильний авторитарний лідер, який із якихось причин має психічні розлади, які спонукають його втрачати здоровий глузд на користь неконтрольованої жорстокості, ідеології чи віри. І не сказав би, що це оманливі архетипи. Відлуння війни у В'єтнамі дуже вплинуло на культуру і політику США. Історії справжні і перебільшені про те, якими безжальними були офіцери США як до противника, так і до місцевого населення, курсували в усіх верствах соціуму. Люблю запах напалму вранці. Якось ми бомбили їх аж 12 годин. Хіпі потужно просували цей наратив як один із основних аргументів антивійськової політичної кампанії у 70-х-80-х. Психопатичний же тип взяли прямо з кримінальних історій і реальних судових справ, які теж висвічувалися доволі детально у публічному просторі того ж США. Як вже згадував в цьому відео про психопатів і соціопатів, у США найбільша у світі кількість наукових, медичних і криміналістичних досліджень цієї сфери. Так, діагностування психопатів стало для США не тільки частиною науки, а й значно вплинуло на розважальний сектор. Та й подібні персонажі досі популярні в різних жанрах: поліцейська драма, кримінальний трилер, документалки про серійних вбивць у англомовному секторі. Розробники так само адаптували це до загальної історії гри. Також можна зазначити, що часто психопатів дуже викривлено висвітлюють у таких творах, тут же більш-менш адекватно. Конкретніше, наприклад, актор, який грає Шизо, дуже гарно грає емоції персонажа і його почуття, бо Дікон для нього це подарунок долі, людина, що своїми діями зумовила вигнання Шизо із невеличкого табору, де він був другим номером, так спонукавши його до помсти. Завдяки Дікону з його дружиною Шизо став фактично головним у цілому батальйоні озброєних до зубів солдатів, тому він так збочено смакує ситуацію, в якій, на його думку, отримав усе, а Дікон програв. Бо ні з ким іншим, аніж як зі своєю жертвою, він не може поділитися своїм справжнім тріумфом. I just wanted you to know. Look, when Corey busted you out, the colonel, he went crazy. Thought she was in on it. He lost his goddamn mind. He went after Lieutenant Whitaker. He was gonna kill her, Deke. Deke! Yeah, I'm listening. But I stopped him, Deke. I did. I told him that all that poison shit she's cooking up, maybe we use it to kill the freaks, but maybe we don't. Maybe there's an enemy camp. Maybe they got one water supply. Maybe dumping a gallon of hemlock into that. Maybe that solves a lot of problems. Anyway, the colonel, he likes that idea. So he puts me in charge of the Ark. Wants me to keep it safe. She reports to me now, Deke. To me. Тож Дікон просить допомоги у всіх таборах, де він заробляв собі репутацію. Збирає команду і штурмує острів чарівника. Звісно, трохи маніпулюючи тим, що Шизо здасть усю інформацію про них полковнику і все одно прийде і вб'є їх. Дікон уже на цьому етапі може знищити декілька взводів розвідки противника біля таборів. Що за геніальний план вигадають Дікон і Бузер, щоб увірватись на острів, на якому непогано оборонятися. От коли я вперше дізнався, саме тоді остаточно впевнився, що це саме бойовики з 90-х, а не сучасна гра. Дікон і Бузер начиняють вантажівку вибухівкою і тупо повезуть її прямо на укріплені ворота. Я не жартую, і всі хороші хлопці вціліють. Абсурд? Так, але дуже веселий і трохи епічний, як у старих фільмах. Ну а далі класична для подібних ігор частина. Пробивайся півгодини через цілу роту противників, потім бос Шизо, ну і полковник, який тримає в заручниках Сару, яка його, звісно, отруїть завдяки своїм знанням біології. На, діду, випий чай з ромашкою, це полезно для твого психічного здоров'я. А, ну там ще епілог і покатушки на байку додому у загублене озеро. А ще вмер залізний Майк. Живіть тепер із цим. Кінець. Недоговорене, але важливе.
Треба уточнити, що все, про що розказував, окрім саме аналітики, це дуже сухий опис історії. Знали б ви, скільки там було другорядного, бо основний сюжет дуже насичений. За бортом також опинилися історія про анархістів, про Неро та історію вірусу, яка має гарний фінальний твіст з О'Брайеном. Досить цікаві другорядні персонажі типу капітана чи лідера табору Копленда. Еталонний конспіролог, який нашіптує вам на радіо теми від хімтрейлів до рептилоїдів. Дівчинка Ліза, як наближений до реальності приклад вимушеного виживання та адаптації, чи бабуся Ада Такер, яка ледь пересувається, але створила табір Hot Springs і керує там залізним кулаком, користуючись досвідом роботи охоронцем у в'язниці. І її слухають доволі такі сильні духом і фізично чоловіки. Приклад авторитету завдяки морально-психологічному домінуванню. Якщо ви думаєте, що це вигадка, ви не бачили деяких жінок-начмедів у госпіталях ЗСУ. Можна було б взагалі відійти від основної теми і поговорити про географію, а саме назви місць і чому вони мають логічні назви, як, наприклад, у цій грі Hot Springs, Wizard Island, Lost Lake тощо. А в Росії, яка завжди була імперією, що асимілювала і нищила інші народи, вони або калька старих назв, як от Зелений шлях, або щось типу Мохнатка, Шмаровка, Сквіртуни, Холоп'є, Тухачиха чи Верхні Дрочуни. А тепер здогадайтесь, які з цих назв правдиві, а які вигадані. Задача із зірочкою може бути в наступному НМТ. Так само за бортом залишився опис і мої компліменти системі переміщення на байку. Не в кожній грі, де є транспорт, тобі хочеться їздити на ньому просто так, бо кайфово. Ну, звісно, якщо не говорити про легенди індустрії типу GTA і RDR, і жанр автосімів і гонок. Але мотоцикли не моя пристрасть, тому залишу це коментаторам. Звісно, у грі багато недоліків, як вже казав, які б не пробачив іншим іграм, починаючи з банальних незручностей, типу постійних чорних екранів переходів в катсценах. Так, те, що ви бачили, це не монтаж такий, а так як воно в самій грі. До досить середнього геймплею перестрілок, боротьби із зомбі і прокачки. Тому беріть на свій ризик, краще зі знижкою, звичайно. Саме так колись купив за 300 гривень. За таку ціну це дуже гарна гра, на мою думку. Справжня цінність Days Gone насправді в одному важливому уроці для гравця. Те, що треба воювати за своє і не відмовлятися від своїх цілей. 2 роки Дікон шукав свою дружину, збирав ресурси та ставав сильнішим. І коли він таки мав шанс, він зробив усе можливе, щоб повернути своє кохання, незважаючи на силу супротивника, його можливості і кількість. Тому не забувайте вірити в ЗСУ. Як ви могли бачити не так давно, нас не треба скидати з рахунків. Несправедлива критика журналістів. Можете засуджувати, але це одна з моїх улюблених тем. Те, чому відеоігрова журналістика сьогодні – це суміш некомпетентних осіб, що просто тягають тези одне одного, не вчаться виконувати свою роботу і деградують. Здебільшого. І дуже прикро бачити, що деякі наші блогери копіюють західних журналістів і намагаються всістися на всі стільчики. А це нереально. Епоха нейтральності минула. Не ганьбися, май позицію. Володька, не позор мене. Журналісти, особливо західні, спочатку охрестили гру нудною посередньою історією про білого гетеросексуального моногамного чоловіка середнього віку. І в якомусь сенсі це правда, якщо не звертати увагу на те, що для опису гри не використовують інформацію про те, чи приємно, неприємно в неї грати, цікава вона чи ні. Натомість акцентують на тому, яка у вигаданих персонажів шкіра чи орієнтація. От тільки так можна описати майже всю класику бойовиків 80-х, 90-х і трохи нульових років. У цьому формулюванні так званої критики є опис того, чому Захід став м'яким, хоча колись економічно розвалив СРСР і знищив у Другій світовій гітлерівську Німеччину. Захід так зненавидів старі моральні цінності та орієнтири, які допомогли йому стати могутнім, що зараз будь-який твір, пов'язаний з ними, мізогінне патріархальне лайно в очах прогресивної аудиторії. А сучасні відеоігрові журналісти – це один із інструментів просування цієї прогресивності. Але, на щастя, ситуація потихеньку змінюється.
Однак основна проблема в тому, що людство не особливо і змінилося за ці десятиліття. Аудиторія все ще плюс-мінус така сама. Більшість гравців це о диво чоловіки, які хочуть хороші історії про перемогу над ворогом і спасіння принцеси, і висновок жили вони довго і щасливо. І не те, щоб хотіли тільки такі історії, просто залиште цю нішу для однієї гри на рік-два, і в неї будуть гарні продажі. Саме тому успішний Привид Цушіми, саме тому успішна Days Gone. А між іншим і адекватно вписаному в цих іграх різноманіттю знайшлось місце. Є багато сучасних відеоігор, де в рекламній кампанії тобі не жбурляють різноманіття в обличчя. До того, як вперше запустив гру, не знав, чи буде тут щось таке. Але є і бі, і лесбійки, і геї. І здогадайтесь, скільки з них належать до умовно поганих персонажів в сюжеті. 1. Проблема знов-таки не в різноманітті, а в тому, наскільки гра хороша, як це висвітлено в сценарії. Тут це зроблено доречно. Ми дізнаємося, що Рікі бісексуальна, вона зацікавлена у стосунках із Діконом, але вже у парі з Едді. І цей умовний трикутник важливий, бо показує Рікі як авантюристку, і те, що їй до вподоби такий самий воїн, як і вона. А з Едді, яка сидить у таборі, їй нудно. Але Едді намагається дотягнутись до стандартів своєї партнерки, інколи вдало, інколи ні. Це працює на розкриття всіх трьох персонажів, включно з головним героєм. Ми дізнаємося, що полковник Мет і лікар Хіменес геї, до речі, прямо це не кажуть, бо ці стосунки суттєво впливають на основний сюжет. І те, чому Дікону так важко буде врятувати свою дружину з острова чарівника. Якби лікаря не вбили, полковник Меттю не став би таким параноїком, або не став ним так швидко, і не замкнув би всіх офіцерів, що розробляли зброю у ковчезі. Тут все пов'язане із ЛГБТ+, обґрунтоване та не викликає питань, як і нормальна зовнішність жінок і чоловіків, те, чого сьогодні так бояться західні компанії розробки. Не кажу модельна, подивіться, Едді типова жінка за 30 із неактивним способом життя, бо медик у таборі. Трохи зайвої ваги, але не багато. Рікі постійно замурзана в мастилі та пилюці, бо вона дріфтер табору, постійно в дорозі або копається у своєму байку. Худа і м'язиста, але з чоловіком не сплутаєш. Сара єдина, кого можна назвати дійсно привабливою, але теж не сказав би, що модель чи ідеальні пропорції. До того ж, ми бачимо історію гри очима Дікона, а Сара його дружина. Це для нього ідеал і найважливіша людина в житті. Персонажки в грі схожі на реальних жінок, але не відштовхують, як, наприклад, персонажки з нової гри Sony Concord або персонажки Dragon Age Veilguard. Приклади на екрані. Про чоловіків можна сказати те саме. Візьміть Бузера чи самого Дікона. Вони не ідеал чоловіка. Вони підтягнуті і сильні, але не як бодібілдери. Статура Бузера взагалі прямокутник. Певно, він колись активно качався, а потім різко кинув через апокаліптичні обставини, і статура поступово змінилася. І стала схожою на прямокутну шафу. Загалом чоловіки в грі саме такі люди, дивлячись на яких скажеш, так, саме такий типаж і виживе в екстремальних умовах. Немає нічого екстра. Так і виглядають звичайні витривалі люди з якимись проблемами через специфічний спосіб життя. Насправді, що дійсно важливе і має хвилювати розробників, це не просування різноманіття, а написання сюжету і персонажів. От на початку наступного року вийде Kingdom Come Deliverance 2, сеттинг європейського середньовіччя. І в ньому, на мою думку, геї і лесбійки можливі, але питання в іншому. Уявіть, що якась компанія із США чи Канади, звичайно в кооперації зі Sweet Baby Inc., робила б цю гру. Вони б зробили таких собі бунтівних і відкритих геїв і лесбійок, які overpowered і несуть просвітництво феодальній шляхті. Щодо того, як добре бути толерантними. І ніхто їх не зміг би спинити на цьому шляху. Чи є сенс сказати, що з такими персонажами зробили б в реальності того часу? Такі люди тоді приховували свою орієнтацію, якщо хотіли жити, навіть вельможі і шляхта. Бо за таке відразу могли відправити на плаху чи вогнище. Звісно, можна включити гея чи лесбійку в історію KCD2, але треба при тому не знищити віру в ігровий світ. Нагадую, дуже реалістично і наскільки це можливо середньовічної богемії. Висновки. Повернемося до тези зі вступу. Days Gone цікава не тільки сюжетом чи історією. Вона, як бойовик, цікава саме екшеном і героями.
За що ми любимо і десятки разів можемо передивлятися класичні бойовики, типу того ж міцного горішка. Історія ж банальна, але герої, їхні емоції роблять цей сюжет живим. Ветеран і байкер Дікон в цьому плані не дуже й відрізняється від офіцера Маклейна. Come out to the coast, we'll get together, have a few laughs. Вони обидва чоловіки, обидва мають досвід роботи у професіях, пов'язаних із насильством, вони обидва опиняються в обставинах, коли навколо розверзається пекло, зомбі-апокаліпсис чи терористична атака. І їм обом треба врятувати своїх дружин, які й самі не слабкі персонажки, що вміють виживати. Відмінність лише в деталях. Ми прогавили момент, коли такі історії стали фу для Заходу, і там їх більше не продукують, майже. Як казав у розборі та аналіза Привида Цушіми, маскулінність вийшла з тренду у творців, розробників і сценаристів. Однак це не означає, що потреба в таких історіях повністю зникла. Думаю, десь років через 5-10, якщо доживемо, на нас чекає ренесанс цього жанру і в кіно, і в серіалах, і в відеоіграх. Принаймні, передумови для цього є. Невдоволення масового гравця і глядача засиллям воук-культури, пояснення на екрані, потреба у більш класичних персонажах та історіях, бойкот великих корпорацій та їхніх медіапродуктів. І, сподіваюсь, одного дня побачити анонс другої частини Days Gone. Хоч розробники і видавець каже, що в найближчому майбутньому цього не буде, але цифри не брешуть. У Steam Days Gone – одна з найпопулярніших і високооцінених ігор від Sony. Уявіть, на піар Дікона і його подорожі на байку Sony на ПК майже нічого не витратила, наче гри не існує, а там 60 тисяч рецензій, 92% яких позитивні. Водночас, як другу частину Horizon піарили зі всіх щілин, але лише 10 тисяч рецензій. До того ж відомо, що ігри різного калібру. Horizon 2 коштувала в розробці $212 мільйонів, а Days Gone всього 80. Навіть першокласник розуміє, що вигідніше робити. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, і де я жартую дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак – Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янгол-охоронець, Володимир Іващенко, генерали, Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, комбриги, Саша Слюсаренко, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, полковники, Акмаль Бафоєв, Олександр, Антон Доценко, Каптан Хофман, Дарт Некіт, Дмитро Шевченко, Дранк Кет, Ексвайлер, Гігілез, Локсеро, Микола Швед, Максим Калані, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Олексій Федусенко, Паразитікс, Пріма, Сер, Скавен, Вася 96, Веддейт, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Ігор Тоцький, 33 шальних узбека, Тупа Бик, Граніт, Консортов Кадара. Волонтери: Олексій Антоненко, Алтріо, Андрій Орел, Ант М, Арс Тім, Броукен Паладін, Клерк, Денис Дудко, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Мет Кузя, Містер Кроу, Ніколас Дав, Олексій Южків, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Тимур Кім, Хорунжий, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.